Цей міст у Сараєві назавжди увійшов в історію. Рівно 100 років тому саме тут було скоєно убивство австрійського наступника престолу Франца Фердинанда. Нині це одна з головних туристичних принад боснійської столиці. Загинув ерцгерцог від пострілів Гаврила Принципа, боснійського серба. Для боснійців-мусульман та хорватів-католиків він терорист. Але для православних сербів Гаврило Принцип – герой. Після боснійської війни більшість місцевих сербів оселилася на околиці міста Східне Новосараєво. Мер населеного сербами передмістя до сторіччя Першої світової війни підготував своїм виборцям особливий подарунок – пам'ятник. І не будь-кому, а власне тому, через кого ця війна й почалася – Гаврилу Принципу. Пам'ятник 3 метри заввишки з'явиться у новому міському парку відпочинку. Його обличчя буде спрямоване у напрямку Сараєва, адже він якраз готується до вбивства Фердинанда. І ще одне дуже важливо – він дивиться у майбутнє. Така концепція пам'ятника. А тут буде дитячий майданчик. Бо й діти мають змалку знати. Гаврило Принцип – національний герой. І не лише для сербів, які мешкають у Боснії. Власне, і для самої Сербії. Тут вже стоїть монумент на честь перемоги Сербії над Австро-Угорщиною у Першій світовій війні. А крім нього, мав постати ще один, подарований боснійськими сербами, пам'ятник Гаврилу Принципу. Щоправда, такий подарунок сербських братів з Боснії уряд у Белграді поки що ввічливо відхилив під тиском Євросоюзу, який висловив своє заперечення проти такого націоналістичного підтексту пам'ятника. Утім, героїчна постать Гаврила Принципа і так майже всюди. У Белграді навіть є вулиця, названа на його честь. Футболки з його зображенням продаються у сувенірних крамницях. Власник крамниці – противник насильства. Але героїзм Гаврила Принципа не піддає жодним сумнівам. Це портрет Гаврила Принципа, а тут – сербський триколор. Він і нині один з найвідоміших сербів. Гадаю, він був героєм свого часу. В нього не було іншого вибору, як у члена революційної організації «Млада Босна», принципом якої було «свобода або смерть». Він пішов на смерть, аби інші отримали свободу. Свободу або смерть? Свободу для сербів. Гаврило Принцип є героєм і для молодого покоління. Він усе робив добре. Я лише знаю, що 100 років тому почалася Перша світова війна. Ми мали поїхати на екскурсію до Відня, але через цю річницю скасували поїздку. Поїдемо у Грецію. Чому? Бо там живе багато німців. Наші професори сказали не їхати до Відня, щоб уникнути можливих конфліктів. Тож, поки уся Західна Європа поминає страхіття Першої світової війни, у Сербії мало не національне свято. Душан Батакович – один з найповажніших істориків країни. Він відверто критикує позицію Західної Європи. Жахливо, що дехто називає терористом того, хто боровся за свободу, проти колоніального панування. Гаврило Принцип був Нельсоном Манделою свого часу. Можливо, його методи боротьби були помилковими, але вони були легітимними на початку ХХ століття. У Сараєві, де було скоєно фатальний замах на австрійського кронпринца, туристів, схоже, мало хвилюють такі націоналістичні дебати. Вони ставляться до Першої світової війни як до сумної сторінки історії, як нагадування і водночас застереження для Європи.